Сьогодні у випуску кількість тих, хто одужав від ковіду за минулу добу, знову перевищила кількість нових хворих. Однак інфікувалося ще більше 16 тисяч українців. То ми отримали на 13,5 тисяч менше захворівших, ніж було на позаминулому тижні. Криворізьким рятувальникам депутати Довгинцівської райради передали цінний вантаж медичного захисту. Предістория такова, що руководитель даної пожежної частини сказав про те, що, к сожалению, еженедельно по несколько раз в неделю наші пожежні виїжджають і перевозять людей. Діти з екоритму перехожим. Учні 122-ї школи пошили сумки з екологічно чистих матеріалів та подарували їх криворіжцям. Я вважаю, що поліетилен дуже вредить природі, тому ми знайшли рішення цієї проблеми, роздаємо сумки. Подробиці цих та інших новин сьогодні у випуску. Мої вітання усім на першому міському новини. Актуальна інформація про події дня просто зараз. У студії працює Наталя Болдинська. Кількість тих, хто одужав від ковіду, за минулу добу знову перевищила кількість нових хворих. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, за попередні 24 години в Україні на ковід інфікувалось ще понад 16 тисяч людей. З них 663 дитини, а також 319 медпрацівників. Таким чином, загальна статистика інфікованих з початку епідемії складає понад 1 950 000 випадків. За попередню добу до лікарень потрапили майже 4 тисячі українців – при цьому цілковито одужали більше 18 тисяч пацієнтів. Померли від недуги майже 5 сотень людей. Найбільше нових лабораторно підтверджених випадків зареєстрували у Києві, а також Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській та Київській областях. Що стосується нашого регіону, загальна кількість хворих по Дніпропетровщині становить понад 113 тисяч випадків. То ми отримали на 13,5 тисяч менше захворівших, ніж було на позаминулому тижні. Така ж сама ситуація і по кількості госпіталізацій. Ми отримали на 3,5 тисячі менше людей, які були госпіталізовані в нашій лікарні на минулому тижні в порівнянні з позаминулому. За минулу добу у Кривому Розі зафіксовано 190 нових випадків інфікування. 54 пацієнти з цього числа вже перебували на стаціонарі, ще 136 лікуються амбулаторно. Також за минулу добу зафіксовано і 13 летальних випадків. Серед померлих 6 жінок і 7 чоловіків у віці від 60 до 80 років. У них ковід протікав на фоні серцево-судинної патології та порушення обміну речовин. Натомість одужали за останні 24 години 389 пацієнтів. І загалом на сьогодні у Кривому Розі від коронавірусу лікується понад 4 тисячі містян. В інфекційці перебувають 180 людей зі встановленим діагнозом 127, у важкому стані 115 криворіжців, 11 в реанімації. Загалом по місту двоє пацієнтів підключені до апаратів ШВЛ. Всього кисневозалежних людей із ковідом у Кривому Розі близько тисячі. У стаціонарних відділеннях опорних ковідних лікарень лікуються 924 хворих. І на самоізоляції на сьогодні 626 осіб. Офіційно 144 – це загальна кількість учнів та працівників закладів освіти, що хворіють на коронавірус у Кривому Розі. Таку статистику станом на 22 квітня повідомили у міському департаменті освіти і науки. Зі 144 інфікованих – 29 учнів і 115 працівників шкіл. Ще 75 осіб контактували із хворими, тож вони нині знаходяться на самоізоляції. Школи продовжують працювати у дистанційному режимі. Крім того, у такий формат навчання перейшли і позашкільні заклади освіти. Дистанційка не стосується дитячих, юнацьких та спортивних шкіл та позашкільних закладів. Дитсадки працюють у штатному режимі. Загалом 169 дошкільнят у складі 11 груп перебувають на самоізоляції. Передали цінний вантаж медичного захисту криворізьким рятувальникам. Депутатський корпус Довгинцівської райради разом з її очільником привезли до 26-ї пожежно-рятувальної частини ДСНС 3 тисячі захисних масок та 200 одноразових костюмів біозахисту. Під час виконання своїх службових обов'язків криворізьким вогнеборцям нерідко доводиться разом із медиками виносити з помешкань
нетранспортабельних містян, у яких є підозра на ковід. Якщо у медиків швидкої є захисна амуніція, то в рятувальників не завжди все з цим добре. Тож благодійники вирішили виправити цю прикру ситуацію. Подробиці у Олександра Фіфілатєва. Близько 20 викликів на допомогу криворізьким медикам. Стільки разів довелося рятувальникам долучатися до бригад швидкої у наданні допомоги людям із великою вагою тіла, які не в змозі фізично самостійно рухатись, і які до того ж можуть бути інфікованими коронавірусною інфекцією. Але окрім вогнетривкої амуніції, є брак амуніції медичного захисту. Це питання є нагальним. Пожежно-рятувальні підрозділи залучаються для допомоги як населенню, так і службі 103. Ми розуміємо те, що в автомобілях служби, медичної служби 103 виїжджають насамперед жінки, і під час того, що хворіють люди на коронавірус з великою вагою, вони не в змозі їх знести до карети швидкої медичної допомоги. Допомогти не тільки словом, але і ділом вирішили депутати Довгинцівської райради. До розташування 26-ї пожежної частини привезли цінний гуманітарний вантаж. Вогнеборцям передали 3 тисячі медичних масок та 200 костюмів біозахисту. В період такої пандемії, на самом деле, вот є люди, які ежедневно знаходяться в зоні ризика, і такою благотворительною акцією ми вирішили немножко поучаствовать, помочь. У Довгинцівській райраді сподіваються, що їх ініціативу підхоплять і в інших районах. І цей порив перетвориться на свого роду челендж. Рятувальники будуть цьому тільки раді. Предістория такова, що руководитель даної пожежної частини сказав о том, що, к сожалению, еженедельно по несколько раз в неделю наші пожежні виїжджають і перевозять людей, які великого веса з коронавірусом, перевозять в лікарні, тобто виносять з дому. Заносят в больницы, так как, к сожалению, понятно, сотрудники скорой помощи это не в состоянии сделать. Поэтому наши спасатели помогают в осуществлении этих всех задач и, к сожалению, не совсем достаточно обеспечены защитными средствами. Поэтому была идея помочь, слава богу, больницы сегодня обеспечены. Вот наших пожарных, наших спасателей хотелось бы поддержать, потому что они всегда поддерживают нас в самую трудную минуту, всегда находятся рядом с нами. Цього обсягу медичного захисту має вистачити на декілька місяців. Втім, бажано, щоб цей гуманітарний вантаж так і залишився невикористаним. Але криворізькі рятувальники готові до будь-якого розвитку подій щоденно. Олександр Фефілатєв, Олег Нікітін, Перший міський. Чистий четвер у Саксаганському районі почали приводити до ладу одну з цікавинок міста – геологічну пам'ятку місцевого значення – сланцеві скелі. Зусиллями деяких недбалих мешканців вони ледь не перетворилися на стихійне сміттєзвалище. Проте завдяки небайдужим криворіжцям цьому поклали край, та вже незабаром заповідну зону планують перетворити на привабливе місце для відпочинку і туристичний об'єкт. Що вдалося зробити під час цієї екологічної акції та як саме відбуватиметься благоустрій природної пам'ятки – дивіться далі. Сланцеві скелі – мальовничий куточок Кривого Рогу, який простягається вздовж правого берега колишнього русла річки Саксагань. Вони є одним з об'єктів природно-заповідного фонду Дніпропетровщини та геологічною пам'яткою природи місцевого значення, що за правом може стати цікавинкою, яка б приваблювала туристів до нашого міста. Проте деякі місцеві мешканці роками використовували її як звалище для твердих побутових відходів та будівельного сміття. Але небайдужі містяни вирішили покласти цьому край та повернути скелям їх привабливість. Один із них – Владислав Драгун, який дбає про майбутнє своїх дітей та рідного міста, а також закликає долучитися до прибирання й інших криворіжців. А ми, як мешканці цього району, ми знаємо про це чудове місце, про ці сланцеві скелі, які знаходяться поряд з нами. Тому це місце нам дорого, тому ми хочемо, щоб тут було чисто, тому що тут зростають наші діти. І було б добре, якби більше, ще більше людей, так як і ми послідували нашому прикладу і долучали до таких акцій в нашому районі. Відповідальність за приведення геологічної пам'ятки до ладу на себе взяла громадська організація «Українська компанія екологічного захисту «Сланцеві скелі». За ініціативою активістів, на заповідній території почали ліквідацію стихійних сміттєзвалищ, а також зробили перший крок для створення у цьому місці рекреаційної зони. Висадили 40 дубів. Ці дерева асоціюються з Кривим Рогом, адже саме дубове листя зображено на гербі «Сталевого серця України». Ми плануємо слідкувати за цим місцем. Ми хочемо встановити тут відеоспостереження, освітлення. Хочемо в подальшому розробити тут і прокласти маршрути, і
туристичні і географічні, бо я знаю, що спеціалісти з педуніверситету привозять сюди студентів на практику, і тому ми для них хочемо зробити, щоб їм було легше, хочемо зробити навіть місця для селфі окремі. До проведення екологічної акції долучилися і представники Саксаганської райради, оскільки цей чистий четвер – частина місячної акції з приведення території району до ладу. Також значну допомогу з прибирання та вивезення сміття, а також озеленення надало одне з гірничо-видобувних підприємств міста. Сьогоднішня акція – це частина великого місячної акції під хештегом «Екосаксаганський», який проводить виконком Саксаганської міської ради. У нас було минулого четверга і суботи проведено на 7 локаціях подібні акції. Тому на цьому ми не зупиняємось і підтримуємо нашу екологію. Ми залучили підприємство «Рудомайн», яке нам надало техніку в розмірі 2 одиниць автомобілів, плюс навантажувач і водовіз, який забезпечить полив цих дерев. Та на цьому благоустрій геологічної пам'ятки не завершився. Принаймні, саме такі екологічні акції планують проводити і надалі. Чи вдасться перетворити цю зону на привабливий туристичний об'єкт, дізнаємося вже незабаром. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський. Берези, ялинки, сосни та самшит. На території Вальдорфської школи з'явились майже 40 нових саджанців дерев та кущів. Їх висадили завдяки сприянню міського департаменту освіти і науки в рамках міського фонду охорони навколишнього середовища. Таким чином, у Кривому Розі поступово покращують поточну ситуацію та закладають молодому поколінню основи екологічного мислення та дбайливого ставлення до природних ресурсів у нашому промисловому місті. Кореспонденти Першого міського розкажуть більше. Данило вперше долучився до акції озеленення території свого навчального закладу. Каже, це чудова можливість не тільки отримати нові практичні знання, а й залишити біля рідної школи живу згадку про себе у вигляді власноруч висадженого дерева чи куща. Ми приймаємо участь по озелененню нашого міста. Ми дуже вдячні, що нам допомагають в створенні затишку та краси нашого міста. Багато уроків ми проводимо на вулиці, тому що територія нашої школи дуже зелена. Ми спостерігаємо за рослинами, вивчаємо закони фізики та хімії. До цього я ставлюсь дуже добре, тому що це екологія, ми цим дишимо, ми будемо тут жити. Це дуже добре. Традиції висадження зелених насаджень на території цього закладу освіти ось вже 10 років. Вперше учні школи висадили деревця в 2011 році. Цього року тут висадили 36 саджанців, 16 дерев, берези, ялинки та сосни та 20 кущів самшитів. Наша територія, вона і так дуже зелена. І наші випускники щороку висаджують дерева для того, щоб залишити згадку про себе. І чим більше цих дерев, чим більше цієї краси, тим більше учні навчаються любити те, що навколо них прекрасне. У нас дуже багато уроків проходить на території школи, тому що предмети біологія, хімія, вони передбачають вивчення рослин, і це роблять діти з задоволенням. Саджанці дерев та кущів придбали за кошти, які виділили з міського фонду охорони природного середовища. Такими заходами за допомогою зелених насаджень планують поступово покращувати поточну ситуацію, а також прищеплювати підростаючому поколінню основи екомислення та дбайливого ставлення до природи. Озеленення території міста – це комплекс робіт, який спрямований не тільки на висадження зелених насаджень, а й на обов'язковий догляд за ними. Висадження зелених насаджень на території дошкільних та загальноосвітніх закладів міста сприяє не тільки їх благоустрою, а й формуванню у підростаючого покоління дбайливого ставлення до довкілля. Всього за кошти міського фонду охорони природного середовища цьогоріч в планах висадити більше 7 тисяч зелених насаджень різних порід та видів. Із них 6 тисяч – саме на території дошкільних та навчально-освітніх закладів Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, Олег Нікітін, Перший міський.
Безпека дітей в інтернеті. На базі центральної бібліотеки, що на проспекті Поштовому, пройшов інформаційно-правовий онлайн-урок щодо безпечної поведінки дітей у мережі. Якщо зазвичай такі заходи школи безпеки для неповнолітніх, створення якої ініціювали криворізькі патрульні, проводили саме для школярів, то цього разу у дистанційному форматі взяли участь саме педагоги. Загалом до заняття з представниками полку патрульної поліції долучились 9 вчителів із 13-ї школи. Вони разом з поліцейськими обговорили правові способи впливу батьків на дитину, що проводить занадто багато часу в інтернеті, і те, як вберегти неповнолітніх від кібернебезпеки, зокрема від булінгу та насилля, що стали частішати в інтернет-просторі. Така онлайн-зустріч поліцейських із педагогами в рамках проєкту «Школа безпеки для неповнолітніх» вже третя за весну 2021. Дві попередні організувались для вчителів 22-ї та 29-ї шкіл. Особливо зараз такий період в країні, поширюється кіберзлочинність. Шахраї через мережу інтернет виманюють особисті дані, а також безпосередньо це можуть бути дані та фотографії, відеофотографії, особливо дітей. Тому сьогодні ми на зустрічі будемо розмовляти з вчителями, щоб вони були вже як тренери, безпосередньо розмовляли з дітьми онлайн на своїх зустрічах. Чому це корисно і чому це некорисно використовувати інтернет в своїх цілях. Дістався до заправки та приватних будинків. У Саксаганському районі трапилась масштабна пожежа в екосистемі. Полум'я у двох місцях охопило балку, що неподалік проспекту 200-річчя Кривого Рогу. Там вогнем вкрилися очерет і суха рослинність. Загальна площа пожежі в одному з осередків загоряння склала 700 квадратних метрів. Рятувальники, що прибули на виклик, зупинили полум'я, тим самим не давши йому перекинутися на автозаправочну станцію та розташовані поблизу приватні будинки. Сьогодні о 15:46 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на проспекті 200-річчя Кривому Рогу. На відкритій території загорівся очерет. В час даної пожежі вогнем було знищено суху рослинність на загальній площі 700 квадратних метрів. Найчастіше причинами подібних загорянь стають недотримання людьми правил пожежної безпеки, наприклад, кинутий недопалок, або ж навмисний підпал. Під час даної події ніхто з людей не постраждав. До ліквідації займання залучилось 5 рятувальників на одній автоцистерні. Хендмейд із користю для довкілля. 22 квітня учні 122-ї школи роздали у подарунок містянам екологічні сумки. Таку волонтерську справу в учбовому закладі вирішили зробити, об'єднавши дві всеукраїнські акції серед школярів – «Мішечок» і «Тиждень громадської діяльності спільно-сильно» в рамках дистанційного навчання. Все задля того, аби мінімізувати використання людьми поліетиленових пакетів. Так школярі за два дні вдома пошили сотню екомішечків. А зранку біля одного із супермаркетів у Саксаганському районі роздали подарунки ручної роботи перехожим. Як все пройшло, бачила Лілія Гримайло. Це Артем, десятикласник 122-ї школи. Один з тих, хто долучився до акції «Мішечок» під час дистанційного навчання. Це вже 11-та екосумка, яку власноруч шиє хлопець. Каже, незважаючи на те, що шиття справа більш дівчача, ані хвилини не сумнівався, чи приєднуватись йому до екологічної акції. Адже впевнений, такі вироби хендмейд, виготовлені з натуральних матеріалів, чудова альтернатива поліетиленовим пакетам, яким властива висока стійкість до біодеградації. І цей проект націлений на те, щоб як-то змінити екологію, ну, щоб вона стала краще. І ми сиділи, кожен день думали і прийшли до того, що потрібно пошити мішочки, щоб не користуватися пакетами целофановими. Ці діти знають, що пластик на сміттєзвалищах може зберігатись десятиліттями, а при його спалюванні в повітря виділяються шкідливі для людини діоксини. Тож школярі вирішили нагадати про це і дорослим та подарувати перехожим авторські екосумки. Всього за два дні школярі пошили близько сотні таких пакетів багаторазового використання. Вручали екоторбу
перехожим, учні 5-11 класів, 12 підлітків-активістів об'єдналися в команду «Екоритм». Серед них і 13-річна Діана. За два дні вона самостійно пошила 5 екомішечків. Каже, помітила, що подеколи люди побоюються брати такі подарунки, бо не очікують, що вони абсолютно безкоштовні. Я вважаю, що поліетилен дуже вредить природі, тому ми знайшли рішення цієї проблеми. Роздаємо сумки. Сперва люди думають, що ми їх хочемо продати, тому відпугуються. Але ми говоримо, що ми їх даримо, і люди беруть. Незважаючи на те, що деякі містяни обходили дитячу ініціативу стороною, все ж більшість криворіжців приділили школярам увагу та із задоволенням прийняли екоподарунки. Я прожила довго за границей. Там это очень-очень распространенная вещь. Спасибо большое, может мы когда-то до этого дойдем. Ну это, ну конечно, долговечнее и экологически лучше, чем полиэтилен. В багатьох країнах використання поліетиленових пакетів в якості побутової упаковки в наш час обмежено або навіть заборонено. Якщо відмовитись від них повністю та брати з собою багаторазову екосумку, то дійсно можна зберегти планету. Саме це хотіли донести педагоги дітям під час онлайн-занять. Кажуть, вийшло. Адже до виготовлення сумок з екологічно чистих матеріалів долучились учні різної вікової категорії, як першачки, так і майбутні випускники. Ми знаємо, що кожного жителя Кривого Рогу хвилює питання екології. І за статистикою, кожен житель України за рік використовує більше, ніж 500 цих целофанових мішечків. І наше місто, ну, надзвичайно ними засмічено. Вони як привиди літають по всьому місту. Зараз ще, на жаль, додалися і одноразові маски. Тому для того, щоб щось зробити, не просто говорити про це, ми вирішили пошити ці мішечки і роздати їх жителям громади. До цього долучилася вся школа. Загалом всеукраїнська акція «Мішечок» триватиме до 7 травня. Тож, в планах у дітей і надалі займатися корисною справою та достукатись до екологічної свідомості якомога більше криворіжців. Лілія Гримайло, Арчил Сванідзе, Перший міський. Таким побачили цей день наші журналісти. У студії працювала Наталія Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.